От, власне, був невеличкий період, коли студенти все ж таки могли виїхати за кордон. Потім їм знову заборонили. Чи можна все ж таки повернутися до того, щоб якось вирішити цю проблему, щоб не було і спекуляцій, але ну, люди, які поступили на навчання на перший курс там в Сорбонну чи в Гарвард, ну це ж важливо для нашого майбутнього, для відбудови країни. Те, що вони не можуть поїхати вчитися, це теж не є добре. З вами повністю погоджуюсь, що треба думати і про майбутнє нашої країни, але треба і розуміти, що цю країну потрібно зберегти. І на сьогоднішній день за чинним законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію всі чоловіки віком від 18 до 60 років можуть бути мобілізовані. Відповідно, підстав для виїзду таких чоловіків за кордон юридичних, окрім чітко визначених законом, немає. Чому зараз не пускають студентів? Тому що немає правового механізму, який би дозволив студентам, які навчаються в іноземних вищих навчальних закладах, покидати під час дії правового режиму воєнного стану і під час рішення про загальну мобілізацію, покидати країну, оскільки вони потенційно є призовниками, військовозобов'язаними, які можуть бути мобілізовані. Ми, народні депутати України, над цією проблемою працюємо вже достатньо тривалий проміжок часу. Особливо представники комітету з питань освіти і науки в постійному контакті, діалозі з Міністерством освіти і науки. Напрацьовуються механізми, вони поки що не ухвалені. Це питання може бути вирішено на рівні постанов Кабінету міністрів України, але поки ні на законодавчому рівні, ні на рівні постанов Кабінету міністрів України питання поки що не вирішено. Тому дії Державної прикордонної служби в даному випадку абсолютно правомірні. Соціальну напруженість і необхідність вирішити це питання ми розуміємо, проте мають бути певні критерії, чи я навіть не знаю, як тут правильно сформулювати механізм, тому що за даними голови Державної прикордонної служби Дайнека є дуже багато випадків, коли документи про навчання у закордонних вищих навчальних закладах надають особи, які виповнилися 40, 50, 55 років. Тобто це, очевидно, вже окремий напрямок, скажімо так, бізнесу в лапках, де західні вузи за дуже невеликі гроші, там, за нашою інформацією, це від 500 доларів до там 1500 доларів в ближньому зарубіжжі в Східній Європі створили спеціальні курси, де цілі курси і приймають на них наших чоловіків, видають їм документ про те, що вони навчаються на денній формі навчання, і це має бути підставою для того, щоб таких чоловіків випустили за кордон. Чому зараз це особливо загострилося? Тому що з лютого місяця по вересень фактично особливого потоку, чи навіть десь по кінець серпня, по 20 число серпня, особливого потоку тих студентів, які мали виїхати на навчання за кордоном, не спостерігалося, а з 1 вересня чи там з кінця серпня таких студентів стало значно більше, тому що почався навчальний рік. І зараз над цією проблемою працюють і в уряді, і у Верховній Раді у відповідному комітеті. Я думаю, що якийсь варіант, який буде влаштовувати і військове керівництво, тому що військове командування також розуміє, що це той людський ресурс, який може бути задіяний в мобілізації. Тому треба прийти до узгодженої позиції. Я думаю, що найближчим часом це питання буде якимось чином вирішено. Пане Федір, дійсно, я думаю, що військове керівництво розуміє, враховуючи, що і сам Залужний просив про те, щоб дозволяти студентам їхати навчатися. І одна справа, дійсно, коли це 40-50-річні чоловіки, але ж там хлопці по 18-19 років, які їдуть студентами і дійсно мають документи, це вже трішки інша категорія. Але гаразд, залишаються вони тут, вони не можуть поїхати. А вищі навчальні заклади швидше за все, що просто їх відрахують, що їм тут робити? От ну, з роботою проблеми, освіти вони не мають, вступити в університет вони вже не особливо можуть, по-перше. А по-друге, знову ж таки, якщо порівнювати там європейський вуз, куди людина поступила, і зараз поступати в Україну, зрозуміло, що частково людина втрачає своє майбутнє. Що зараз робити людям? Що із ними буде? Ну, по-перше, знову ж таки, ми це питання обговорювали в парламенті, в комітетах. Закордонні вузи, як правило, ну,
рішення, враховуючи війну в Україні, рішення про відрахування таких студентів, які не прибули на навчання, не ухвалюють. І з цим також питанням, чи в цьому напрямку працюють і представники нашого Міністерства освіти і науки, і представники комітету освітнього. Тому як діяти в даному випадку, ще раз підкреслюю, це має бути ухвалено відповідний нормативно-правовий акт або на рівні постанови Кабінету міністрів, або на рівні закону, і тоді всі питання будуть зняті. Тут, знову ж таки, навіть коли ви говорите про, чи коли ми говоримо про осіб, яким виповнилося там 18, 19, 20, 21 рік і так далі, що всі вони студенти, тут теж треба підходити абсолютно вибірково, тому що за даними наших органів державної влади, які цим питанням опікуються, кількість студентів, які навчаються в закордонних вищах в цьому році, зросло в рази. Тобто це всі розуміють, і ми з вами чудово розуміємо, це один із варіантів не лише отримати освіту за кордоном, але і уникнути призову, потенційного призову на військову службу. І тому механізми мають бути напрацьовані дуже виважені. З одного боку, щоб не створити якихось тут штучних перешкод для тих студентів, які дійсно бажають отримати знання і освіту за кордоном. І друга справа, це коли студенти чи там квазі-студенти купили за $500 студентський квиток якогось східноєвропейського вузу і намагаються уникнути призову на військову службу. Але ще раз підкреслю, тут немає чітких критеріїв, які б дозволять сказати, що ці мають право на виїзд, ці не мають права на виїзд. Тому саме над цими питаннями зараз працюють і в уряді, і в Верховній Раді. Пане Федір, гаразд, тоді не про студентів. Намагалися ж запустити проект так зване «Є-відрядження», так, що із ним, коли чоловіки теж мали би мати можливість там на кілька днів поїхати за кордонне відрядження, залишивши, скажімо так, певний грошовий віддаток, компанія там гарантує їхнє повернення. І що взагалі, чи є якісь дані щодо чоловіків, які, скажімо так, з дозволами якимись від воєнкомів, з відповідними документами за цей весь період перетинали кордон і не поверталися? Тому що ми з вами чудово знаємо, що таких випадків доволі багато є. Абсолютно правильно ви говорите. Оце рішення чи ініціатива, яку ви назвали електронні відрядження, відрядження за кордон з внесенням якоїсь грошової застави, воно теж викликало дуже такі гострі дискусії, тому що виходить ситуація, при якій особи чоловічої статі, які мають можливість через відповідні компанії заплатити цю заставу, можуть виїхати за кордон, а ті, хто не можуть, не мають такого фінансової можливості, вони не можуть виїхати за кордон. Тому це теж таке неоднозначне рішення, яке на даний момент, наскільки мені відомо, ще не має механізму реалізації. Що стосується і цього питання, воно також потребує вирішення, тому що є, безперечно, дуже багато підприємств, установ, організацій, які мають закордонні контакти, закордонних партнерів, і для того, щоб економіку нашу підтримувати, для того, щоб її розвивати, також необхідно їм виїзд короткочасовий за кордон. Але і в цьому випадку ми маємо дуже багато, на превеликий жаль, зловживань, коли особи через оцю систему шлях, через у якості навіть волонтерів виїжджають і не повертаються. Якісь механізми, які б унеможливили такі зловживання, напрацювати дуже складно. Тому якраз і над цими питаннями також працюють і в уряді, і в Верховній Раді. Я думаю, що питання важливе, і ми його також вирішимо. Дякую вам за відповіді. Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді, був із нами на зв'язку щодо виїзду чоловіків-студентів за кордон, які зараз заборонили, щодо того, що дійсно є в нас зловживання з виїздом чоловіків, і потрібно все-таки, щоб якось це питання вирішили остаточно нарешті, уже, щоб не було якоїсь несправедливості і не було зловживань.